Перша зустріч сьогодні об 11:00. Новий очільник Дніпропетровської обласної державної адміністрації провів прийом громадян. Журналістів прес-служба не пустила на зустріч, аргументуючи це тим, що такі заходи не новина. Чи знає про це сам губернатор Олександр Бондаренко – питання без відповіді. Ми впевнені, що ні, адже кілька днів тому, запевнив наш канал, він абсолютно відкритий для преси. Далі тему продовжить Марко Ручка, який побував на першому губернаторському прийомі. Вітаю, студія. Сьогодні у Дніпропетровській обласній державній адміністрації новий губернатор Олександр Бондаренко вперше проводить зустріч з громадянами. З 20 громадських активістів, волонтерів очікували у коридорі, аби попасти на зустріч з губернатором. Кожен тут має багато питань та прохань у вирішенні багатьох проблем. Пришла сегодня на прием к губернатору с людьми для того, чтобы покончить с нашей коррупцией, которая у нас находится в Днепропетровской области. Вопрос вот этой семьи. Это не Калачуки семья. На той неделе ворвались, какого числа, скажите? 5 числа. 5 числа, 5 сентября, ворвались к ним в квартиру. Ребята нас полицией, всех лицом в пол. Ребенку даже не разрешили пойти в школу. Для чего? Чтобы он нигде не мог сказать о том, что здесь делается коррупция. Эти люди, положай тоже, забрал их землю, но он им хоть выплатил 10 тысяч долларов, и эти люди купили ребенку сироте, это они усыновили ребенка этого, они ему купили квартиру, добавили и купили квартиру, сделали там ремонт. А теперь якобы выясняется, по этому адресу, эта квартира нужна якобы горисполкому. То бишь, это наш Филатов отжимает у ребенка. Напередодні Олександр Бондаренко пообіцяв, що вислухає всіх дніпрян та допоможе їм у вирішенні їх проблем. Також відомо, що зустріч була конструктивною та по темі. Аліно. Дякую, Марко, і ми продовжуємо.